Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, починаємо нашу роботу. І ми так розуміємо, що одне з таких серйозних сьогодні серйозна подія була пов'язана з справою Аніщенка. Ну, ви знаєте, я би, чесно кажучи, в порівнянні з тими подіями, які сталися сьогодні або днями, справу Аніщенка, як на мене, вона тьмяніє просто. Але все-таки в нашому політичному болоті навіть такі от події, вони можуть сколихнути і створити таку от бурю фактично. Давайте послухаємо зараз певний такий контент і потім прокоментуємо. Верховна Рада має тепер повну можливість розглянути на наступному пленарному засіданні подання Генерального прокурора про притягнення, затримання та арешт народного депутата Онищенка. Формальні процедури, які відведені регламентом для розгляду цього питання та відповіді, ознайомлення відповіді пана Онищенка та розгляду на профільному комітеті, сьогодні було дотримано. Тепер слово за народними депутатами. Я не питання скриваю. Я хочу відкритий процес. Щоб це був суд. Пусть пред'являють мені обвинення. Сьогодні ви всі слышали, що антикорупційний прокурор сказав, що після пред'явлення обвинення 2 місяці по ділу в суд, що у нього все готово. Поэтому ми знаходимося в демократичній країні. Тобто я хочу відкрито захищатися, я хочу мати це право захищатися. Не так, як, допустимо, йдет практика, то, що потому же просто, что человека сделали инвалидом, человек уже не понимает и не соображает. Вы сами понимали, какие меры принимали сегодня органы, которые находятся в этой ситуации. Идет сумасшедшее давление на всех, на судей, на врачей, на все мое окружение. Отже, ми побачили, що якби налаштованість є велика з боку влади, генерального прокурора, керівництва НАБУ, що заарештувати, власне кажучи, Аніщенка. От. І з другого боку бачимо позицію Аніщенка, який каже, що це все виглядає достатньо, якби невиразно його обвинувачення. А для мене це виглядає так, що прокуратура і НАБУ, вони намагаються не стільки виграти цю справу в суді, скільки намагаються її виграти в інформаційному просторі. І на превеликий жаль, це стає дедалі такою загальнішою практикою нинішньої правоохоронної системи в Україні, коли замість того, щоб збирати якісь вагомі докази, юридичні докази, проводити обґрунтовані слідства, слідчі дії, передавати матеріали в суд і в судовому порядку доводити провину, ну от нам намагається все перед екранами телеканалів, телекамер пояснити суспільству. І в мене, вибачте, але коли я бачу в руках генерального прокурора якусь презентацію в PowerPoint-і, ну це виглядає щонайменше смішно. А що стосується позиції Аніщенка, ну я не є фанатом Аніщенка, не є фанатом взагалі цієї політичного панівного класу і шляхти, але мені здається, що на його місці нема чого боятися, треба погоджуватися на зняття недоторканності, йти в суд і доводити свою правоту в правовому полі? Ну, з моєї точки зору, якщо так, мені як здається, якщо дивитись ретроспективу того, що відбувалось в Україні багато десятиліть, то я думаю, що в даному випадку, ну, не маючи ніякого пієтету до Аніщенка, або його прізвище Кадиров, або Аніщенка, дуже важко зрозуміти на сьогоднішній день, ось і взагалі ким він є, але разом з тим потрібно, якщо ми піднімається справа Аніщенка, то, мабуть, потрібно говорити тоді до витоків повернутися, що є в нас же такий фігурант з газом пов'язаний, як Леонід Кучма, який, власне кажучи, цю всю кримінальну модель, на мій погляд, стосовно оборудок з газом і формував. Потім був такий ще Ющенка, при якому утворились дві корпорації, одна з яких якраз була «Росукренерго».
і там був задіяний Фірташ і Бойка. От я думаю, що потрібно спочатку взяти такі великі постаті, які мали до цього стосунок. Зрозуміло, не можна погодитись з тим, що здійснюються масові арешти людей. Фактично, це суто сталінська, така, скажімо, гітлерівська практика, коли вриваються до людей, їх заарештовують і потім їм викручують руки, і таким чином їх змушують давати якісь показання. Як відомо, так через це, до речі, пройшов сам Луценка, і ця ситуація, як відомо, закінчилася для нього нічим. Отже, послухаємо дзвінок наших слухачів. Да, ми слухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Чуємо. Але в мене не чутно. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Олеже, скажіть мені, будь ласка, щоб наповнити бюджет. А можете трохи голосніше говорити, бо погано чутно. Алло, тепер добре чуєте? Так, так, дякую. Я маю запитання до пана Олега. Пане Олеже, скажіть мені, будь ласка, щоб наповнити бюджет у 3 рази більше, ви як економіст, ви знаєте, що для чого потрібно? Може запросити цього прем'єр-міністра з Америки, нехай приїде нам, створить ще такий комітет по корупції і хабарництву, пан Яценюк. Ми тоді наповнимо бюджет нашої держави. Ну, я думаю, що у нас населення України на сьогоднішній день понад 40 мільйонів, так? І я впевнений, що сьогодні надзвичайно велика кількість серед українців є талановитих людей і дуже фахових людей, які спроможні надзвичайно ефективно і корисно для української нації, держави виконувати свої ці функції керівні. І, на мій погляд, все-таки ось ця практика, коли запрошують консультантів різних, різних людей на міністерські посади, вона себе, іноземців, вона себе абсолютно не виправдовує. Повний провал, скажімо, з грузинською командою ми бачимо, з тим же Міністерством охорони здоров'я. І тому, я думаю, якщо так говорити по першому нашому питанню, якщо брати газове питання, то є достатньо українських фахівців для того, щоб виробити модель внутрішнього ринку газу і його реалізації для різних суб'єктів, і в тому числі і для громадян України, і для комунальних підприємств. І зрозуміло, що підприємства приватні, які споживають газ в найбільшій кількості, вони повинні його купувати. Взагалі всі повинні ці газ купувати на біржах. І там має встановлюватись реальна ціна за допомогою ф'ючерсних контрактів і таке інше. Так, як це робиться з нафтою. І на сьогоднішній день там ніяких проблем немає стосовно закупівлі нафти і нафтопродуктів. І тоді буде нормальний механізм і буде нормальне наповнення доходної частини бюджету. І не треба буде розігрувати, я з колегою згоден, оцих вистав з арештами, з якимись там піарами і прочими буфанадою, яку ми сьогодні бачимо з боку абсолютно мертвонародженої, я вважаю, структури НАБУ, і її підігрує, на жаль, генпрокурора. Прокурор, ми знаємо, як він обирає, як його призначили, що це означає. Я думаю, ця ось ситуація дуже комічна. Вона найближчим часом закінчиться, цей фарс, дуже погано для тих, хто його, і режисерів, і драматургів, і виконавців. Тут тільки ще один нюанс, на який би хотів би звернути увагу. Знаєте, от кажуть, що там людина не може жити без їжі, там, 40 днів, може, Савченко довела, що можна і більше, без води, там, 3 доби не може жити, а без повітря, тобто люди дихають повітрям. От українська політика дихає газом.
дихає газом і п'є нафту. І якщо перекрити ці от газові гроші для багатьох українських політиків і для політичних, власне кажучи, суб'єктів, партій, ну, боюся, що вони можуть просто загинути від браку, скажімо так, субстанції, якою вони дихають і живляться. Оце є велика проблема, що замість того, щоб наводити лад, як ви правильно сказали, там, влаштовувати цивілізований ринок газу, просто відбувається швидше за все просто банальний перерозподіл. Тобто замість одних смотрящих приходять інші смотрящі, а для того, щоб прийти нових, да, треба прибрати старих. От, власне кажучи, під таким кутом зором я і схильний розглядати цю справу, на жаль. Ну, отже, переходимо до другого нашого питання – теракт у Стамбулі. Послухаємо, що, який йде якби, інформація про те, що відбулося. Розслідування наших сил безпеки вказує на те, що теракт скоїла ІДІЛ. Прогалин у безпеці не було. Ситуація ускладнена тим, що терористи-смертники мали зброю при собі. Наразі немає інформації, що один із зловмисників міг втекти. Але усі варіанти ретельно перевіряються. За попередніми даними, усі троє терористів підірвали себе після того, як відкрили стрілянину. Люди були поранені. Вони падали просто на моїх очах. Їхні тіла були понівечені. Я був відповідальний за нічну зміну. Ми почули приблизно 10 пострілів, потім почули вибух. Ми вийшли з офісу, намагалися вибратися. Тоді пролунав другий вибух. Дуже багато машин, дуже багато людей просто так сиділи на газонах, чекали, коли аеропорт наконець відкриється. Коли аеропорт відкрили, люди просто біжали, намагаючись успіти на свій рейс, намагаючись знайти якусь інформацію. Ну, ізначально ж теж інформацію було знайти дуже складно, достучатися до когось. К нам був, присутствував, наскільки я пам'ятаю, це був заместитель консула України, він нам дуже допомагав. Там, де був перший взрив, це на першому етажі, там сліди ці всі ще були на місці, ці розбиті стекла і повреждені машини. Тіл, слава Богу, ми вже не бачили. Це був пол шостого утра. Отже, ми побачили з вами надзвичайно страшну трагедію. І фактично ми бачимо, що Турція, на мій погляд, вона не в тому форматі, в якому вона сьогодні функціонує, не спроможна впоратись з цими серйозними цивілізаційними викликами. Я все-таки схильний, я вже неодноразово говорив, розглядати ці, їх називають теракти, але, на мій погляд, це йде міжцивілізаційна війна, вона набирає обертів. Я вважаю, система хаосу все більш стає розповсюдженою. От, і зрозуміло, що як коли ми аналізуємо ці процеси, потрібно говорити, що величезна, що Турція, вона все-таки шита з певних частин. І, мабуть, наступає момент, коли ці частини починають вириватись з єдиного контенту. Ну, це мій такий погляд, будь ласка. Ну, я в цьому плані більш оптимістичний. Тому що, на превеликий жаль, подібні акції мають місце не лише в Туреччині, яка, як ви виставилися, є такою клаптиковою певною мірою, а і відбувалися і у Франції, і у Сполучених Штатах, які значно більш і гомогенні в цьому плані, і значно більш підготовлені. І в цьому плані це складова глобальної безпеки. Да? Тобто, що таке тероризм? Тероризм – це коли якась соціальна група, відчуваючи свою упослідженість, причому не залежно від того, чи насправді вона упосліджена, чи вона тільки відчуває цю упослідженість, і вона не спроможна реалізувати, да, свої якісь намагання в межах чинного законодавства, тобто легальним і легітимним шляхом, просто приречена боротися за свої права, знову ж таки, чи справжні, чи умоглядні, от використовуючи такі засоби, які ми побачили. І це має місце не лише в Туреччині, не лише в Штатах. Давайте не будемо забувати, що буквально якихось 30-40 років тому це було буде у Західній Європі. Згадаємо і Ротфронт, і багато інших, і ЕТА, і ІРА. Достатньо багато було терористичних організацій, які на сьогоднішній день, да, там є достатньо респектабельними політичними силами. І не дозволю собі не погодитися із представником спецслужби, який сказав, що не було прогалин у безпеці. Тому я особисто був в цьому аеропорту, і я знаю, що спочатку, перед тим, як потрапити до зали очікування, ну, до security control і таке інше, контроль відбувається ще на під'їзді до аеропорту. І це виходить так, що люди, які проводили контроль і доглядали автомобіль, на якому приїхали терористи,
ну, вони прогавили це. Да? Тобто, я не знаю подробиць, звичайно, але в будь-якому випадку є підстави думати, що ну, якась частина Служби безпеки не виконала належним чином своїх обов'язків. Це перше. А друге, давайте не будемо забувати, що мусить бути і агентурна робота, і інформаційна робота. Ну і все-таки є підстави думати, що слухаємо. Прогавили. Да, дзвоночок слухаємо. Будь ласка. Добрый вечер. У меня вопрос к уважаемым господам, которых я вижу сейчас на экране. Меня зовут Всеволод, я звоню из Днепра. Вопрос следующий. 22 года назад был зверски убит младший сын народного депутата Украины первого созыва, кандидата президенты самых первых выборов, народного депутата Украины Топурянского Леопольда Ивановича. Вот 22 года и отец написал книгу под названием ГПУ. То есть это та организация сегодня, которая крышует все это время убийц младшего сына народного депутата Табурянского Леопольда. Ну а я старший сын, а речь идет о младшем. Как вы считаете, данный канал, на котором я имею честь вас видеть, мог бы поспособствовать распространению данной информации, чтобы создать какой-то общественный пресс, давление на эту систему, которая не желает, покрывает, то есть не желает расследовать убийц, покрывает преступник. Ну и канал, на котором вы присутствуете, мог бы он поспособствовать, ну и вы как-то вот, как люди, которые понимают, о чем идет речь, тоже, может быть, смогли бы оказать какое-то сопровождение. Спасибо. Извините за продолжительность. Будь ласка. Ну, я, чесно кажучи, коротко можу відповісти на це запитання. Мені, безумовно, хотілося б, щоб правоохоронна система в Україні працювала значно більш ефективно. І, безумовно, для того, щоб зробити цю задачу ну, досяжною, мабуть, треба докладати зусиль і журналістам, і нам, експертам, і громадянському суспільству. Але сподіватися на те, що сьогодні в ефірі пролунає якась інформація, і прокурори поміняють свою позицію, а слідчі почнуть проводити відповідні слідчі дії, ну це дуже наївно. Давайте згадаємо, скільки тільки за останній час було таких от доволі резонансних, мажорних там ДТП, як їх називають, або таких от резонансних злочинів, про які фактично на кожному каналі говорили неодноразово, і, власне кажучи, які результати. Тому все-таки боюся, що лише інформаційним супроводом ми цю проблему не вирішимо. Але я хотів би сказати про наступне. От проблема, яку підняв наш телеглядач, вона є надзвичайно важливою, тому що потрібно казати, що в Україні, на мій погляд, на сьогоднішній день діє кланова олігархічна система. І її побудувала, власно кажучи, та номенклатура, яка склалась з кількох частин. Це вища комуністична номенклатура, це КГБ-ська номенклатура і це бандити, вори в законі. От, власно кажучи, ці три системи, вони перетворились в такий певний, на мій погляд, таку, якби, єдину на сьогоднішній день таку істоту. І вони як починали той процес масових вбивств політичних і громадських діячів. І це якраз набуло надзвичайного такого широкого процесу при Кучмі. Так вони зараз цими продовжують. І поки не будуть якби викорінені ті люди, які стояли у витокі формування цієї системи, в першу чергу Кучма, не була доведена до кінця помаранчева революція. От. Я думаю, що ми ці злочини не розкриємо, тому що тоді треба говорити про загибель Єрмака і про ще десятки і сотні загибелей дуже серйозних людей, які були вбиті і або знищені як Чорновол через так звані організовані автокатастрофи при Кучмі і при інших, і при Ющенка, і при Януковичі. Ось якщо це повинні робити, зрозуміло, різні телеканали, але тоді
Я думаю, NewsOne міг би це робити, і 112 міг би робити, і інші канали. А якщо вони не роблять, то треба, наприклад, у Пінчука, у групи Кучми, треба забрати ці телеканали, які в його сьогодні руках знаходяться. І це інструмент для збереження клану Кучми-Пінчука своєї влади. І тоді ми взнаємо реальну правду, коли мас-медіа почнуть об'єктивно її висвітлювати. І єдине хотів би ще додати, да, просто щоб нашому слухачу подарувати якусь надію, що дійсно варто, мабуть, просити журналістів, щоб всі такі от резонансні випадки не зникали з поля уваги журналістів, бо дуже часто стається так, що виникла якась подія, ми там тиждень про неї говоримо, потім забули і, власне кажучи, суспільство таки не знає, чим завершилася та чи інша подія. От сталося якесь резонансне там ДТП чи якийсь резонансний злочин. Давайте будемо відстежувати на всіх етапах, аж до суду і до вироку. Навіть до того, як відбудуть покарання. Далі. Отже, у нас третя тема – це розмова Путіна та Ердогана. Слухаємо контент. Після письма президента Турції в наш адрес прийнято рішення почати процес нормалізації відносин с турецкими партнерами. Хотел бы начать с вопросов туризма, хоть и звучит это на фоне активизации террористических элементов. Тем не менее, административные ограничения в этой сфере мы снимаем. И прошу правительство Российской Федерации начать процесс нормализации торгово-экономических связей с Турцией в целом. Ну, отже, бачимо з вами, що якби фактично зникла риторика агресивна Ердогана, і Турція, якби її керівництво показує, що воно переходить до встановлення таких, скажімо, партнерських стратегічних відносин знову з Росією. Ну і бачимо, що розмова Путіна з Ердоганом відбулася якраз на фоні того, тої трагедії, яка сталася саме у Стамбулі, де загинули представники, сотні людей, якщо не помиляюсь, там 16 чи більше країн. Отже, ну, тепер, мабуть, зрозуміло, що потоки туризму в Турцію в цей літній сезон зменшаться, переорієнтуються на інші країни, мабуть, в тому числі і на Сочі, який до цього часу стояв фактично цей курорт порожнім. І якби ми бачимо, що Ердоган виявився ну, таким слабеньким бойцом в порівнянні з Путіним. І, по суті, Турція програла цю битву геополітичну Російської імперії. І сьогодні Путін виявився на коні, а Ердоган, як я думаю, під конем. І фактично Ердоган, вийшовши на прямий контакт з Путіним, таким чином, хочемо чи не хочемо говорити, але зрадив Україну. І тепер якби ці події свідчать про те, ну, на мій погляд, що Україна не може розраховувати на Турцію, і, відповідно, нам потрібно розраховувати на власні сили, і в тому числі не треба так прямо пригинатись перед Турцією, перед кримськими татарами і міняти свою конституцію. Треба обстоювати свої українські національні інтереси і мати гідність. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, хто там опинився під конем чи на коні, але дивлячись цей ролик, то Путін не виглядав як людина, яка дуже впевнена у собі і впевнена у своїй перемозі. А такий доволі тремтячий голос, якісь бігаючі очі і дуже невпевнено виглядав. Ну, це так, ну, скажімо так, даємо це на відкуп людям, які професійно займаються там фізіогномікою чи психодіагностикою. А я знаю інше, що в інформаційній полі з'явилася інформація з Райтера, чи там, я не знаю, як це сказати,
прес-секретаря, можливо, Ердогана, який сказав, що насправді вони не вибачалися перед Російською Федерацією, а лише висловили співчуття родині загиблого. Я не знаю, якою мовою було написано те послання, але дійсно, якщо подивитися англійською мовою, да, I'm sorry, то це дійсно можна перекласти як «я вибачаюся», так, власне кажучи, як «мені дуже шкода». Йдемо далі. Ага, значить, п'ята тема в нас дводенний саміт Євросоюзу завершився. Отже, слухаємо контент. Важко тут звинуватити когось з нас в тому, що за нами стоять олігархічні сили. Це абсолютно нова ініціатива. Ініціатива прогресивна. Йдеться про створення нової політичної сили. Вчора ми представили ініціативну групу, яка буде займатися її організацією. І можу вас завірити, що наша основна мета – це те, щоб у партії не з'явилися так звані старі обличчя, які викликають певні питання в українського суспільства. І що стосується питань фінансування, то воно так само буде здійснюватись максимально прозоро. Люди, принаймні, що входять в ініціативну групу і взагалі з якими ми постійно спілкуємося, вони сповідують ліберальні цінності. І вони якраз є, багато з них є представниками різних бізнесів, які свого часу або зараз ще працюють в бізнесі, або навпаки покинули свої бізнеси і пішли працювати у владу для того, щоб якраз Україну. Ми зараз маємо дві ініціативи, які утворюються фактично в один день на базі антикорупційного руху, да, який ініціював Саакашвілі. Я думаю, що ми зараз, якраз от мій колега, він теж це зараз якби прокоментує. Я хотів би нашим глядачам тільки нагадати, що якщо не помиляюсь, у нас політичних партій там вже до 300 доходить. Так що, як кажуть, ще щось з'явилось нове, ну, будь ласка. І я, чесно кажучи, знову ж таки не розумію, чому стільки уваги саме цим двом ще не народженим проектам, коли насправді існує чимало інших проектів, які неодноразово демонстрували свою неефективність, хоча виходили з такою самою риторикою. Крім того, якщо ми подивимося на цих людей, то у багатьох цих людей вже була можливість продемонструвати свою ефективність, в тому числі і в парламенті. Ну а тепер виходить так, що вони говорять, що та команда, в якій ми раніше грали, вона виявилася поганою, то ми зараз створимо свою команду і будемо там грати краще. Я ставлюся до цього скептично, до перспектив цього. Хоча, звичайно, хотілося б бути оптимістом, але, на превеликий жаль, сама риторика виказує, що це будуть не стільки політичні партії, скільки політичні проекти, які цинічно спекулюють на тих запитах, які сьогодні є в суспільстві. Раніше було нові обличчя, будь ласка, от нові обличчя. Чим вони, правда, відрізняються від старих, я, чесно кажучи, не помічаю. Боротьба з корупцією, ну добре, бореться з корупцією. Завтра буде боротьба за екологію, будуть боротися за екологію. Я не бачу якихось конкретних програм. Це більше розмови. Давайте почекаємо і дамо можливість цим людям продемонструвати свою ефективність, бодай в партійному будівництві. Ну, таке враження, що хтось, знаєте, в природі є таке явище, коли є такі організми, яких можна, от розрізаєш на частини. Да, це глісти. Глісти, да, ілі ті самі черв'яки, да, ці хробаки. От їх ріжеш, і їх стає все більше, більше, більше і більше. І вони починають, якби, такими ставати окремими істотами, яким потрібна їжа. І вони шукають цю їжу. От мене зараз таке враження, що знову утворились нові храбаки, які тепер кажуть, що вони найкращі храбаки, їм потрібна найкраща їжа, і вони зможуть якби нас всіх з вами своїми, ну, такими екскрементами нагодувати, і від цього нам всім буде, їх екскременти найбільш смачні, і від цього нам всім, 40 мільйонам українців, стане значно краще. Ну, знову заїжджає гастрольор, там Саквіліза і все інше. Я думаю, що от, виходячи з мого політичного досвіду, все це, знаєте, такі забавки, аби тільки відволікти людей від реальних тих страшних проблем, якими сьогодні люди стикаються. Це підвищення цін на газ, на комунальні послуги, на громадський транспорт, це криміногенна ситуація, це законодавчий безпреділ, це масові арешти, це вбивство українських націоналістів. Ось це реальність, які є. Дзвіночок.
Будь ласка, ми слухаємо. Алло. Да. Я хотіла б благодарити вас за то, что вы есть, потому что вы являетесь моими единомышленниками. Я очень рада, что сегодня включила телевизор, и вы оба там сидите. То есть я имею в виду, что поднялось настроение. Вот, дякуємо. Дякуємо. Моё видение совпадает полностью с вами, потому что я слушаю вас очень давно. И, знаете, у меня прям вот сердце просто переживает за Украину. Мы должны уже давно жить по-другому, но живем все как-то во лжи, начиная с президента. Мне бы хотелось, чтобы люди открыли свои глаза, и вы продолжали говорить и говорить в том же, вот как вы открывали бы глаза людям и как бы переполняя чувства. Я благодарю за то, что вы есть такие и открываете глаза, потому что ложь, ложь и ложь. Ложь, которая видна, слышна, и я все, что я благодарю за то, что... Спасибо. И ваше видение. Спасибо вам большое. Дякуємо за підтримку. Єдине, я хотів би додати, що якщо б все-таки ставити на якусь з цих двох команд, я б, мабуть, поставив на ту команду, яка була, це виходить так, з лівого боку. Там, де Саквараліце, Касько, лише з тієї причини, що там все-таки люди, які мають досвід якоїсь практичної роботи. А люди, які перебувають у цього боку, ці всі Найєми, Лєщенки, ну, вони мені нагадують в кращому випадку дитячий хрестовий похід. Так, це коли діти, підлітки вирішили відвоювати гроб Господній. І от коли вони дійшли на святу землю, то їх просто посадили на кораблі і продали в рабство. Тому що дуже багато було... загинуло тоді. Ну, загинули від хвороби, тому що вони банально не могли зорганізувати належним чином. Вони не мають фаха, кваліфікації. Тому коли Мустафа Найєм їде реформувати поліцію на Закарпатті, ну мені смішно і сумно. Тому що результат реформування поліції на Закарпатті ми бачили буквально рік тому. Да? Незабаром будемо відзначати. Да. Ну, тому... Виходимо на рекламу. Так. Будь ласка. На цій мажорній ноті.